первое, что я сделаю, вот у этих, смотри, мы проверили все их войну, и все раздадим вас обычным солдатам. Но в этих фразах звучит характеристика влады Украины. Особа, яка з наміром набути додаткового захисту в державі, м'яко кажучи, її зневажає. Вам подобається, не подобається, як він до когось ставиться. Це ваші питання. Окей. Вони майже до обставин справи. Слава Богу, заяву про додатковий захист не розглядає генерал-майор Єгор, а розглядає Державна міграційна служба. А якщо генерал-майор Єгоров втручається в діяльність Державної міграційної служби? Жодним чином. Так? Жодним чином. Ну то давайте будемо розмежовувати генерал-майора Єгорова і Державну прикордонну і Державну міграційну службу. Не знаю, це водія вантажівок, так я так розумію. Явно, що це територія України, тобто невідомо, чому ці водії вантажівок не були евакуйовані на стоянку на визначене місце. Генерал Єгоров повідомив, які решта осіб, які допитувалися, які безпосередньо, на відміну від вас, були на місці, що нікому точно не було відомо про можливе місце знаходження вибухового пристрою і його можливу потужність. На підставі чого ви тоді робите припущення, що 10 метрів від лінії кордону – це безпечне відстань? На підставі того, що територія місця знаходження транспортного засобу не оголошена такою, яка несе в собі ризики загрози. Тобто ви вважаєте, що осколки вибухового пристрою просто зупиняться і впадуть на лінію кордону? Ваші сторони зараз стоять фури. Вас не непокоїть здоров'я, а також відповідальність за матеріальне. Люди, виведемо фури, нехай стоять, тому що їх нема куди. Люди в машині. Заблоковано повністю виїзд з України повністю. Тільки що ви почули, генерал-майор Єгоров казав, що ці автобуси на територію на території Польщі не можуть проїхати, то виходить, складається двоєста ситуація, що Саакашвілі хотіли повернути, да, випустити на територію Польщі, а ті автомобілі, які стояли через інші, на іншій смузі, да, тобто їм забороняли виїжджати поляки. Тому що було інформація про замінування, а замінування могло бути будь-якого транспортного засобу. Майор Єгоров буквально годину тому казав, що було замінування пункту пропуску, приміщення. Якщо взяти визначення згідно постанови Кабінету міністрів України, можливо, ви не знайомились, то пункт пропуску тире – це комплекс будівель і споруд. І далі йде, де здійснюється і тому подібне. Але не автомобілі в кінці, правильно? Тобто вони не там знаходяться? Там, але автомобілі – це не є частина пункту пропуску, правильно? Добре. Хлопці, це Михайло Саакашвілі, я хочу вас всіх привітати. Саме після цих слів відбувається активізація дій, спрямованих на прорив у незаконний спосіб на територію пункту пропуску. Тобто я хочу уточнити, передати вітання – це заклик до якихось незаконних дій. Президент кожен день вітає людей. Треба евакуювати людей! Евакуювати! Зараз ви чітко переконалися на вашому власному відео. Відео про те, що громадяни, пасажири автобусу закликали здійснити громадянський обов'язок тих осіб, які до них бігли. Тобто їх здійснити евакуацію. І це була реакція на злочинну бездіяльність генерал-майора Єгорова і ваших колег по службі. Після цих силових подій низці військовослужбовців нанесли тілесні ушкодження різного. Ким було нанесено тілесні ушкодження? У нас зараз розгляд адмінсправи, пов'язаний з дією Михайла Саакашвілі. Я вам задав конкретне питання. Ви не ведучий новин, щоб коментувати все, що ви бачите. Ви представник Державної прикордонної служби. Ці події, які ви зараз коментуєте, як пов'язані з предметом доказування в даному кримінальному провадженні? І ще дуже цікаве питання. Ви кажете, що представник вашого відомства не мав права заходити на територію Польщі. Тобто виходити туди представник ДПС не має права, але зато з української сторони на польську евакуйовувати має право. Проблеми виникли не з польськими прикордонниками, а проблеми виникли проблема з України. Проблема виникла з пасажирами. Ні, проблема виникла з вашими колегами. Як логічно можна з'ясувати причину непропуску, якщо її не повідомляють? Для того і було здійснено вихід. Встановленим чином автобус приїхав до українського пункту пропуску, йому були б надані всі офіційні роз'яснення. Так не надано було.
Чому не було надано? Автобус не приїхав до, з пасажирами до українського пункту. Він не міг приїхати, правильно, тому що там автомобілі стояли. Як так треба було дочекатися, поки буде, поки техніки перевірять, складять акт, та які щоб техніки? Не... Автобус як під'їжджає, він взагалі не знає підстав того, що там вистроєний ряд машин. Про що ви говорите? Він виконує вимоги. Які? Не було ніяких вимог, стояв ряд автомобілів. Група загородження. Якщо... Як чому не було повідомлено причини цього заслону виставлення? Я вам вже роз'яснив позицію, що це польська територія. І це обов'язок польських правительств.